Депутати Чернівецької міської ради 29 голосами затвердили під час сесії бюджет на 2021 рік. Він сягатиме майже 2,5 мільярдів гривень, будучи меншим на 180 мільйонів гривень, ніж цьогорічний. Очікуючи скорочення субвенцій та недоотримання податків, бюджет було скорочено. Найбільше видатків, а це понад мільярд гривень, передбачили на освіту. В наступному році також збільшать витрати на освітлення вулиць міста, заходи енергозбереження, культуру та спортивну галузь. Також 50 мільйонів спрямують на медицину. Стосовно ремонту та утримання доріг, то на це заклали 85 також мільйонів гривень. Повернутися до раніше знятих. Великокучурівська об'єднана територіальна громада отримала нові комплекти екіпування та новітню протипожежну техніку у рамках співпраці з Республікою Польща. Так, у ОТГ буде функціонувати оперативна група добровільної пожежної оборони, яка складатиметься з волонтерів, що пройшли дистанційне навчання за всіма міжнародними вимогами. Великокучурівська ОТГ стала більш потужнішою, більш професійнішою в частині забезпечення безпеки громадян і також долання наслідків надзвичайних ситуацій. Обладнання, як вже було зазначено, є досить потужним, досить професійним, і це є досить серйозною підтримкою для державних підрозділів пожежно-рятувальних, в частині реагування на надзвичайні ситуації. Тому що, як я вже зазначив, обладнання дуже є потужним, дуже професійним і дуже потрібним, і дуже сучасним. Окрім вищесказаного, бригада буде оперувати новітніми медичними засобами, спеціалізованими медикаментами для надання першої необхідної допомоги у разі надзвичайних ситуацій. Чому це рахується як комплектація індивідуальних аптечок? Вони розраховані, скажімо так, тут на 3 особи, і тут є додаткове для них обладнання і матеріали, які здатні надавати допомогу як постраждалим і при ДТП, і при опіках, і при травмуванні, і падінні з висоти. Василь вирішив стати добровольцем. Розповідає, що спочатку його рідні до даної ініціативи віднеслись скептично. Адже робота рятувальника складна і ризикована. Але з часом зрозуміли його шляхетний поклик. Підтримали, звичайно, всі підтримали, але зрозумійте, що кажуть, може тобі того треба чи не треба, але так вийшло, що мені це подобається і мені, можна сказати, що повезло, що я тут. Великокучурівська громада активно намагається залучати для власного розвитку грантові кошти з Європи. Адже, як каже голова ОТГ Василь Тодоренчук, дані ініціативи допомагають значно пришвидшити процес розбудови громади. Розвиток України чи громади залежить від європейських донорів, тому що в нас немає сьогодні бюджету розвитку громади. І викидувати великі кошти ми не маємо можливості. Ми сьогодні, навіть ця будівля сільської ради була за співпраці з ГІЗовським проєктом, і 1,5 мільйона в 2016 році було виділено цим. Ми робили в школі, в Снячівській школі робилася котельня, прооновські проєкти. Ми всіма зусиллями докладаємо, щоб тільки співпраця була. І ви знаєте, коли Європа дає мільйон, ми маємо дати 10% або 20%. 100 тисяч, 200 тисяч – це для громади невеликі кошти, а мільйон ми можемо не потягнути, або, наприклад, їх куди витрачати. Микола Швець, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Чернівчанин Роман Каленюк є донором та здає кров ще з 1995 року. Маючи рідкісну групу крові, чоловік завжди відгукується на заклик лікарів, адже розуміє, що може допомогти і навіть врятувати людське життя. Тому що знаю, що це не є необхідність в цьому. У нас постійно не вистачає донорської крові, не вистачає компонентів крові. Тобто це реально допомагає людям. Молоді мами рожають, є проблеми, є маленькі діти, груднички, які нуждаються в компонентах крові, в той же плазмі. Це дуже потрібно, дуже полезно, це спасає людей. Да, у мене перший мінус. Вона рідка, вважається, і її завжди не вистачає. Тобто її постійно дефіцит. Тому я вважаю, що люди, особливо з такої групи, повинні допомагати.
Панові Роману та ще близько десятку людей у знак подяки за здану кров лікарі Чернівецького обласного центру служби крові спільно з керівником Департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОДА вручили подарунки та посвідчення почесного донора України. Почесним донором України може бути людина, яка 40 разів здала кров або 60 разів здала плазму. Тобто всі присутні якраз і виконали, скажімо, ті всі вимоги згідно законодавства. Ну, не буду перебільшити, якщо скажу, що донори, вони рятують життя спільно з лікарями. Тому що бувають такі моменти, коли потребується дуже швидко великої кількості крові. Донори бувають протягом доби приходять сюди і здають. Тобто день, ніч, немає різниці, вони приходять сюди. Тому ці люди заслуговують поваги. Для мене велика честь сьогодні стояти поряд з ними. Для мене велика честь вручити їм посвідчення почесних донорів. Всього у Чернівецькій області посвідчення почесного донора України протягом 2020 року отримало 35 осіб. В Чернівецькому обласному центрі служби крові зазначають, що незважаючи на пандемію, все ж вдається знаходити донорів, підтримуючи запаси крові на належному рівні. Тому що все, що працювало до того часу, перестало працювати. Тобто організоване донорство, як таке зупинилося. Всі плани роботи були зруйновані. І завдяки волонтерам, завдяки небайдужим, завдяки підтримці свідомих громадян ми отримали наші позиції і дуже гарно виглядаємо в кінці року. Скажімо так, з дуже достатніми запасами, але ми все рівно працюємо і поповнюємо їх. Петро Гайдашчук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Дякуємо дуже гарно. Про результати роботи та головні здобутки 2020 року прозвітував голова Чернівецької обласної державної адміністрації спільно із своїми заступниками. Перше, на що звернув увагу Сергій Осадчук, є завершення будівництва перинатального центру, мосту в Маршинцях та інших об'єктів інфраструктури. Ми хочемо наголосити на тому, що вперше за багато років діяльності обласної державної адміністрації, а також департаменту управління капітального будівництва та всіх історій з спорудження об'єктів інфраструктури та соціального будівництва, ми почали не тільки збудовувати, передавати в експлуатацію, але й передавати в експлуатацію. Це стосується також і десятка амбулаторій, які були збудовані. Тобто якісна робота, контроль під час виконання робіт, а потім обов'язкова здача в експлуатацію. По-іншому не буває. Також голова ОДА позитивно відзначив хід процесу децентралізації та перехід на новий адміністративно-територіальний устрій. Переходимо на європейські демократичні принципи. Кожне питання, яке може бути вирішене в інтересах людини на місцях, мусить бути вирішене для людини на місцях. І делегувати на вищий щабель управлінський тільки тоді, коли немає компетенцій на низу вирішити ці проблеми. Тому замість 11 районів ми маємо 52 громади, які тепер мусять докласти всіх зусиль, щоб життя буковинців було в громадах на високому рівні. І я дякую всім головам ОТГ, які спромоглися не порушити бюджетний кодекс України і вже прийняли бюджети наших громад. Крім того, Сергій Осадчук зазначив, що буковинським медикам вдалося дати опір пандемії COVID-19, проте боротьба з недугою триває і досі. Завдяки нашій злагодженій роботі ми втримали ситуацію і на Чернівецьку область рівнялися і рівняються інші регіони. Ми не закриваємося в собі, а були в постійному діалозі з іншими регіонами, з Міністерством охорони здоров'я, з Офісом президента. З одного боку, координували нашу роботу, з іншого боку, ті рішення, які ми знаходили і приносили кращі результати, ми ділилися з цими рішеннями з цілою Україною. Мені дуже прикро, що ми в цей рік пандемії втратили майже 8 сотень буковинців, яких сьогодні просто з нами більше немає. І закликаю всіх бути готовим до того, що ми разом мусимо подолати цю проблему. Вона нікуди не зникла, вона залишається домінантою у нашій діяльності і роботі.
Збереження життя і здоров'я людей – це є завдання номер один. Дуже багато маніпуляцій стосовно того, де ж підівся ковідний фонд. З квітня місяця до сьогоднішнього дня наші медичні заклади, 18 госпітальних баз, отримали через Національну службу здоров'я України на лікування пацієнтів, хворих на COVID-19, близько 600 мільйонів гривень. І ці кошти, вони так само завдяки правильним управлінським рішенням використовувалися і на закупівлю медичних препаратів для того, щоб лікування надавалося в певній мірі безкоштовно в наших госпітальних базах, якщо ми говоримо про лікування саме COVID-19, щоб наші лікарі мали доплати і щоб все необхідне, що для надання якісної діагностики при COVID-19 було так само придбано головними лікарями і засновниками наших закладів. Ми більше не є серед аутсайдерів. Чернівецька область крокує в ногу з Україною і спроможна забезпечити рівну якість життя кожному, хоча ми усвідомлюємо, що це є спільна відповідальність. І тут дякую кожному буковинцеві, що ви залишаєтеся тут, що ви творите історію успіху нашого рідного краю. Петро Гайдащук, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Окремо у нас було на...